Я радий вітати сьогодні в Україні главу уряду Ірландії, країни, яка дуже енергійно захищає міжнародний порядок, заснований на правилах. Хоч Ірландія є нейтральною країною, але ця нейтральність не означає байдужість. Це дуже важливо. Важливо, що я дуже вдячний пану Тішуку, що він розпочав зі своєю командою цей візит з Мощуна, Ірпінь. Також ви були в Бучі, Романківський міст. Високо це цінуємо і самі своїми очима бачили наслідки війни, наслідки агресії Російської Федерації. Я передусім хотів би подякувати вам і всьому народу Ірландії за прихисток для наших людей у вашій державі. Це відчутний крок моральної підтримки нашого народу. Ірландія прихистила 86 тисяч українців, надала їм допомогу з житлом, надала допомогу з фінансами, доступом до освіти і медицини. І це дуже важливо. Сьогодні я поінформував пана Тішка про нещодавні російські терористичні удари по Україні, по наших містах. Зокрема, Одеса. Росія цілеспрямовано б'є по цивільній інфраструктурі, по житловим районам, по нашим портам. Власне, цієї ночі російські ракети були спрямовані проти української портової інфраструктури, яка задіяна у продовольчому експорті української агропродукції. І такі удари російських терористів не лише по нашій країні, а по глобальній стабільності. Надзвичайно важливо, щоб кожна країна світу, яка прагне миру, прагне захисту нормального життя на всіх континентах, чітко і недвозначно засуджувала російський терор, брала участь в спільних зусиллях для саме подолання агресії. Власне, так, як, зокрема, Ірландія бере участь в таких спільних зусиллях. Наші перемовини сьогодні були предметними для обох наших країн. Перше – безпекова і політична взаємодія. А ми обговорили наші спільні кроки, які могли би посилити Україну в захисті від агресії Росії. Ірландія вже надала нам нелетальну допомогу на понад 170 мільйонів євро. Дуже дякую, пане Тішку. Активно включилася у процес розмінування. Це також один з наших сьогоднішніх пріоритетів. Друге – формула миру. Вдячний Ірландії за підтримку формули. Ірландія вже допомагає реалізувати конкретні пункти формули. Зокрема, це стосується пункту про справедливість, тобто притягнення до відповідальності усіх винних в злочинах війни та політичних військових керівників Росії за саму агресію. Ірландія є учасницею міжнародної коаліції зі створення спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Обговорили і тематику створення абсолютно справедливого компенсаційного механізму для того, щоб спрямувати активи агресора для компенсації шкоди від агресії. Сьогодні я запропонував пану Тішку приєднатися також до наших зусиль з підготовки глобального саміту миру. Третє, я вдячний Ірландії за підтримку України на шляху європейської інтеграції. Ми розраховуємо надалі разом працювати над вирішенням відповідних питань та над прискоренням процедур. Вже цього року дуже важливо розпочати переговори щодо майбутнього членства України в Європейському Союзі. Це буде правильний сигнал справжньої міцності наших цінності. Ми також обговорили наступний 12-й пакет санкцій ЄС проти Росії, пріоритети щодо посилення санкційного тиску на агресора. Насамперед, як позбавити Росії можливості продовжувати виробництво ракет, а також санкції проти ядерного сектору Росії, у тому числі персональні санкції проти представників керівництва Росатому. Четвертий пункт переговорів сьогодні – це тема відбудови України та економічної стійкості нашої держави. Я поінформував пана Тішука про основні напрямки українського відновлення і трансформації нашої держави для наших країн та для наших компаній обох сторін України та Ірландії. Точно є значний простір економічної взаємодії. Є приклад, ми сьогодні його підіймали, вже маємо. І він позитивний приватної компанії ірландської Kingspan, яка планує реалізувати інвестиційний проєкт на 280 мільйонів євро в Україні у сфері виробництва енергоефективних будівельних матеріалів. Саме такі приклади співпраці нам потрібні. Ми також обговорили можливість долучення Ірландії до патронату над певним
містечком, регіоном України. І п'яте, звичайно, одне з ключових питань зараз – продовольча безпека. Ірландія підтримала Чорноморську зернову ініціативу, нашу гуманітарну ініціативу «Зерно з України», як реально допомогла країнам Африки, які найбільш критично залежить від імпорту агропромислового продовольства. Ми маємо разом зробити все можливе, щоб глобальний продовольчий ринок залишився стабільним, попри очевидні намагання Росії спровокувати нові кризи та використати як зброю голод і дестабілізацію в світі. Світ точно сильніший, ніж будь-який російський агресор, і точно ми можемо, ми маємо разом з усіма в світі відновити нормальний глобальний порядок. Вдячні Ірландії, вдячні керівництву держави, людям Ірландії за допомогу. Слава Україні! Перше питання стосуватиметься вас, пане президенте, і воно буде про найбільш обговорюване питання кількох днів – це стосовно зернової угоди, зернової ініціативи як такої. Кілька днів тому Росія вийшла з цієї угоди, і буквально кілька годин тому вона обстріляла інфраструктуру в Одесі. Що далі буде зерновою угодою? Чи зможемо ми постачати зерно? І яка підтримка вже є від наших європейських та західних партнерів? І ще одне питання до пана Тішика. Знаємо, що в Ірландії після Другої світової війни ви притримуєтесь позиції військового нейтралітету, однак з квітня цього року вже почали говорити стосовно зміни цього. Що чутно на цьому поприщі, зокрема, з огляду на те, що нещодавно в Україні почали з'являтися світлини того, що у збитому безпілотнику іранському «Шахед» знайшли деталі, які примарковані маєте зроблено в Ірландії. Чи чули ви про це? Чи проводите ви якісь перевірки? І, знову ж таки, чи вплине це якось на зміну вашої позиції військового нейтралітету? Дякую. Якщо можна, я почну. Що стосується зернової ініціативи, по-перше, треба зробити, прийдеться повторитись. А у нас була угода між нами трьохсторонньою ООН. Ніхто з нас з цієї трьохсторонньої угоди не вийшов. Для нас вона продовжується. Але ми повинні говорити не тільки теоретично, а говорити, що на практиці. На практиці Росія вийшла з угоди між ООН і Туреччиною. Реакція ООН не позитивна на це. З Туреччиною ми працюємо зараз на різних рівнях, включаючи різні зустрічі. І у мене буде інформація за деякий найближчий час, повна інформація, як ми бачимо продовження роботи, продовження діючого коридору. Фактично, коридор повинен бути в безпеці. Фактично, знаючи Росію, він не буде в безпеці, якщо ООН дуже чітко і дуже твердо не почне працювати на рівні генерального секретаря. Окрім його слів, які були достатньо потужними, потрібні практичні дії. Цього ми поки що не побачили. Друга історія, і більш їх зацікавленості повинна бути в цьому. Друга історія з президентом Туреччини, ми можемо обговорити, як ми будемо діяти з ним, як ми можемо забезпечити безпеку в цьому коридорі. Тут є різні аспекти. Ми піднімали питання щодо окремих конвоїв. Їх потрібно обговорювати не тільки з Туреччиною, а з іншими нашими партнерами. Я збираюся це обговорити. Також я чекаю відповідь від наших військових, тому що і ООН, і Туреччина, і військові можуть всі сказати, що гарантій 100% ніхто не дає. Але це дуже легка позиція. Україну як державу ця позиція не та позиція, на яку ми готові йти. Тому що для нас потрібно, щоб коридор діяв. І ми маємо на це повне право. Далі, що стосується цього коридору, також дуже важливий пункт, що самі компанії, приватні компанії, приватний сектор, включаючи компанії, які орендують кораблі, і компанії, які є трейдерами тієї чи іншої агропродукції, вони самі вже давно звертаються до нас, кажуть, що ми готові на себе брати відповідні ризики, ми хочемо йти коридором.
У нас є на це запит. Ми готові ризикувати, ми незалежна компанія, і якщо держава дає нам на це дозвіл, ми підемо і будемо на це брати відповідні ризики. Тут я також чекаю від Міністерства інфраструктури і від наших військових, я чекаю чіткий план. Якщо це робити, як це може бути? Тут потрібна також і міжнародна підтримка. Це ще один аспект, як ми повинні все подумати, проробити всі деталі і вирішити, ми робимо це або не робимо. Далі в цьому всьому є ще один аспект, і ви це підкреслили тільки що, що Росія б'є по наших портах. Ну, по-перше, треба зрозуміти, вона завжди, коли так робить, вона примушує вас до чогось, і не тільки нас, і партнерів, і ООН, відкрити щось, зняти санкції з чогось. Багато різних розмов залаштунками того, що знає Україна. Навіть так. Подобається комусь це чути або ні, але це факт. Ну, слава Богу, є у нас розвідка, і вона працює. Тому в цьому напрямку також треба працювати. Ну і вони б'ють по портах, це окрема історія, які нам потрібно захищати. І тут конкретно є дві системи на сьогодні. Це факт. Я домовлявся з Макроном і з Джорджією Мілоні, коли ми мали САМПТЕ. Не будемо зараз говорити, де знаходяться ці системи, але вони працюють. САМПТЕ працює, працює прекрасно. Якщо б у нас були відповідні додаткові системи, держави, які держави нам надали, я вже сказав, то ці б системи захистили інфраструктуру Одеси. І не тільки портову інфраструктуру. Або це системи Patriot. Ви також прекрасно знаєте, хто нам ці системи Patriot давав, які партнери нам допомагали. Нещодавно з Шольцем я домовився про додаткові речі, але всього цього поки що не вистачає захистити відповідну інфраструктуру. От в таких напрямках, ось в таких напрямках ми будемо працювати. Ireland is militarily neutral. Ірландія військово є нейтральною, але політично ми не нейтральною. І тут ми повністю підтримуємо Україну в боротьбі за незалежність, відновлення території. Хоча ми не є країнами-членами НАТО і не плануємо вступати до НАТО, ми тим не менш є партнерами. От НАТО ми також є партнерами відповідної політики ЄС. Ми знаємо про збиття того дрону, ми проводимо відповідне розслідування, ми не віримо, що якісь ірландські компанії могли порушити санкції, можливо, якась третя сторона порушила санкції, ми до цього дуже серйозно ставимо. Ми ще не говорили про кластерні боєприпаси, але наша позиція по цій зброї, що ми негативно до неї ставимося. Дякую.